Дівчину, яка більше за всіх постраждала в аварії у Кривому Розі, перевезли до Дніпропетровської дитячої лікарні. Нагадаємо, минулої п'ятниці маршрутка, вщент набита людьми, на великій швидкості наїхала на перепону і перекинулася. Гроші на ліки для Даші Шульги збирає вся громада. Минулої п'ятниці близько 15 години Даша разом з хлопцем поверталася додому. З маршрутного таксі вона зателефонувала мамі, щоб розповісти, як декілька хвилин тому вони ледь не потрапили в аварію. Сергій, парубок дівчини, каже, це було знаменням. Через 10 хвилин маршрутка перекинулась. Багато людей стоячих було, десь чоловік 25, може, було отак, маршрутки, може, 24, плюс-мінус. І двинулись, і от це... Десь через хвилини дві ми перевернулись під мостом. Ті хвилини хлопець і досі пам'ятає. Каже, маршрутка була забита людьми. Коли перекинулась, почалась паніка. Я вийшов з маршрутки, у мене паніка, я ж все це Дашу смотрю. І я смотрю, ну, водителю, виходить, його спочатку як би достали з маршрутки, а потім він в рачки встає і збирає гроші. От так от. Потім його ж відвезли, всіх, от это, всіх дітей, всіх пострадавших відвезли в тисячку. І виходить, люди говорять даже, що він так йде і говорить врачам, типу, де моя барсетка, там деньги. У водія, який так жваво цікавився грошима, а не людьми, діагностували інфаркт. Його, як і Дашу Шульгу, та ще 15 потерпілих одразу доставили у лікарню. У дівчини медики діагностували черепно-мозкову травму, рвані рани обличчя та численні забиття. На фоні всіх пострадавших у нього саме критичне стан було, вона знаходилась 3 дні в реанімації, потім її перевезли сюди, в Дніпропетровськ, в дитячу обласну клініку. Зараз вони її тут підтримують. Аби допомогти родині, гроші збирали по всьому Кривому Рогу. Дякую її однокласникам, її друзям. Вони устроили такий маніфест, я ні о чому не просила. Є люди, які присилають по 10 гривень, є люди, хто присилає 1000, 2000. Я дуже благодарна всім. Я не знаю, що би ми робили без їх допомоги. Зараз Даша почала потроху одужувати, але попереду ще декілька операцій. Травми у неї середньої степені тяжкості, але по совокупності отриманих травм стан розцінюється поки як тяжке. Хоча динаміка у неї явно положительна, життя її нічого не загрожує зараз, в настоящий момент, і вона отримує відновлювальну терапію і уход. А поки лікарі борються за життя дівчинки, весь Кривий Ріг допомагає грошима. Ані водій, ані представник перевізника не знайшли часу, аби хоч би поцікавитися здоров'ям Даші. Дмитро Вронський, Олександр Довгань, Віталій Правдюк. Деталі. Якщо ви бажаєте допомогти Даші Шульзі, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.